У середу 3 квітня 2024 року місцева берегова охорона в районі біля румунського села Тузла виявила морський дрон невідомого походження, зроблений на базі старого пошуково-рятувального моторного човна. Цей катер плив у перевернутому стані. Після цього цей надводний апарат був відбуксирований на морський полігон «Капумідія» за 14 кілометрів від порту Констанца, де й був підірваний 5 квітня 2024 року, після того, як спеціалісти Міноборони Румунії провели відповідні дослідження. Цей епізод став відомий лише сьогодні, 6 квітня 2024 року, із публікацій в пресі. Автори профільного порталу Defense Romania змогли зафіксувати лише факт загальної заяви від румунського Міноборони про те, що це був однозначно морський безпілотник. Цей епізод виглядає специфічно, навіть якщо врахувати його загальні риси, невідомий дистанційно керований надводний апарат, який не схожий на жоден із відомих типів морських дронів Сил оборони України, дрейфував у Чорному морі, поблизу району інтенсивного цивільного судноплавства. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!